330-та доба повномасштабної війни. Україна б'є російського окупанта. Інформаційний марафон на телеканалі ТВ7+ триває. Вітаю всіх, хто долучився до нас у цю інформаційну годину. Її ми розпочинаємо з гостем. З нами відеозв'язком Михайло Посідко, Кам'янець-Подільський, міський голова. Пане Михайле, слава Україні і рада вас бачити. Дякую. Говоримо про бюджетні ініціативи у місті. Отож, пане Михайле, перш ніж вже говорити про бюджет 2023-го, про бюджетні ініціативи, підсумуємо 2022-й. Який він був для міста? Ну, звичайно, що так, як і кожна громада, ми значно відчули і пройшли ті всі потрясіння, які пройшли українці, український народ. Ми провели дуже багато і отримали дуже багато внутрішньо переміщених осіб, які знайшли прихисток і безпеку в нашій громаді. Ми фактично забезпечили їх всім необхідним, що тільки могли. Ми допомагали Збройним силам України, і це було одне з основних завдань Кам'янця-Подільського. І, звичайно, що забезпечили роботу, нормальну роботу всіх комунальних служб для того, щоб кам'янчани відчули, що ми далі продовжуємо, що ми живемо і в тому числі майбутнім, що ми розвиваємо наше місто, що нам є за що воювати, є що обороняти і цим самим наближати нашу мрійну перемогу. Пане Михайле, що з бюджетом 2022? Чи виконала громада його? Так, ми виконали наш бюджет. Я вважаю, що він пройшов цей період доволі таки позитивно, вдалося багато чого зробити. Ну і зараз вже розпочинається підготовка до певних вже навіть реалізації бюджету 2023 року і перерозподілу ще залишкових залишків згідно бюджетного кодексу за після затвердження звіту за 2022 рік ми можемо перерозподіляти ці кошти і там значна сума фінансового ресурсу, який ми також будемо спрямовувати на різні потреби. І основні потреби, це ми розуміємо, це знов-таки підтримка Збройних сил України, це соціальний захист, це енергозбереження, підтримка малого та середнього бізнесу, ну і також питання освіти, благоустрою і інших медицини, інших напрямків нашого життя. Пане Михайле, бюджет 2023 у громаді збалансований, реалістичний, як би ви його назвали? Бюджет повністю є збалансований. Більше того, хочу сказати, що вперше бюджет Кам'янець-Подільської територіальної громади є самодостатній. Відповідно, окрім освітніх субвенцій, ми не отримуємо базових дотацій, визначених податковим та бюджетним кодексом. Тобто ми згідно з тими доходами, які в плані бюджету 2023 року, ми можемо себе забезпечити і, відповідно, забезпечити всі відповідні життєво важливі функції нашої громади. А бюджет 2023 все ж таки більше опираєтеся на власні надходження. От де будете шукати кошти? Ну, звичайно, що враховуючи воєнний стан, враховуючи розміщення військових частин на території нашої громади, ми отримуємо значний ресурс саме від військових. Тому основним нашим завданням є також підтримка обороноздатності нашої країни. У нас є цілий ряд прийнятих програм підтримки військових частин. У нас є програми прийняті програми підтримки військовослужбовців, які служать в військових частинах, які не розміщені на території Кам'янець-Подільської міської територіальної громади. Загальна сума таких програм близько 60 мільйонів гривень. І от якраз от зараз розпочинається процес, проводиться відповідні узгодження по наповненню фінансовим ресурсом цих відповідних програм. Так, фактично всі громади говорять про те, що найбільше видатків саме з бюджету на наступний рік буде з'їдати освіта. Як у вашій громаді? Ну, звичайно, що освітня галузь, враховуючи ту мережу освітніх закладів, яка є в нашій громаді, ми далі продовжуємо підтримувати наших освітян і галузь освіти, забезпечуємо всім необхідним всі наші школи, дитячі садочки, позашкільні установи, повністю передбачаємо заробітну плату, відповідну надбавку для вчителів, для педагогічних викладачів. Тому це є однією з найбільших галузей нашого міста, нашої громади, відповідно, під яку ми виділяємо левову частинку нашого міського бюджету. А освітньої субвенції вам буде вистачати? Ну, згідно бюджету, державного бюджету на 2023 рік, який ми отримали інформацію, це достатньо для того, щоб забезпечити всі потреби нашої громади в даному випадку. А решта ми, звичайно, будемо забезпечувати вже коштами місцевого бюджету.
Пане Михайле, про бюджетні ініціативи вже у 2023 році. Давайте далі будемо говорити. Ну, одна з них – це 3 мільйони гривень у бюджеті виділили на пільгові ліки потребуючим кам'янчанинам. Більше про цю ініціативу розкажіть, як вона загалом народилася? Чи щось вже існувало, чи було прототипом, чи це, власне, новинка? Ну, ми старалися приймати бюджет, наш основний фінансовий документ нашої громади, відповідності до реалій сьогодення, мається на увазі, це знов-таки війна. Тому ми, звичайно, не могли підійти стандартно і забезпечити ті потреби, які були забезпечені в 2022 році. Ми розуміємо, що життя диктує свої умови. І, як я вже казав, це перше це питання, це, звичайно, підтримка обороноздатності, а далі це соціальна підтримка кам'янчан, тому що зараз дуже важко людям пройти у цей непростий період в нашому житті. Це пов'язано з першою війною, а друге – це пов'язано з опалювальним періодом, який є найважчим в історії нашої української держави. Тому особливо вразливі категорії населення ми вирішили підтримувати різноманітними програмами. В тому числі, як ви назвали це, закупівля медикаментів для наших медичних закладів, які, в свою чергу, можуть забезпечити потребу кам'янчан, і різноманітними іншими соціальними послугами, які були вперше введені в програму соціальної підтримки на 2023 рік і вперше були запроваджені у нас в громаді. Пане Михайле, також у Кам'янець-Подільському на 2023 рік вирішили збільшувати народжуваність, або принаймні це заохочувати. Розкажіть, яким чином? Ну, знов-таки, ми виходили з фінансових можливостей нашого фінансового ресурсу, і, звичайно, враховуючи ситуацію в країні і наше намагання підтримувати народжуваність в Україні, ми таким чином прийняли програму, де ми доплачуємо разом із до державної допомоги також 2000 гривень сім'ям, де народилися двійня або трійня. Ця сума має бути виплачена щомісячно, і це загальна сума на рік 24 тисячі гривень, і відповідно на таку суму будемо виплачувати до настання дитиною трьохрічного віку. Звичайно, що це не є, можливо, той надресурс, який би реально, ну, скажімо так, виправив кардинальну ситуацію, але все одно певна підтримка є. Ми вже бачимо, що кам'янчани позитивно сприйняли цю новину, це нововведення. Вже почалося написання заяв для отримання такої відповідної допомоги. Ну, певний позитивний ефект, я думаю, що ми отримали від цієї новації. І не тільки про новонароджених, також і дбаєте про людей вже літнього віку, про тих, хто вже на заслуженому відпочинку. У 2023 році від міської влади що вони можуть очікувати? Ну, ми розуміємо, що пенсіонери – це одна з таких категорій, які особливо відчувають наслідки як війни, так і наслідки певного економічного падіння, пов'язане з військовими діями, прекрасно це усвідомлюємо, тому ми вирішили їх підтримувати на такий простий час. Ця підтримка слугує в тому, що люди, які є пенсіонерами за віком і які отримують мінімальну пенсію з державного бюджету, мають право отримання 1500 гривень муніципальної надбавки на період воєнного часу, а також на період опального періоду. Зрозуміло, ми би хотіли розширити таку базу і період надання такої допомоги, але знов-таки виходили з наявного матеріального ресурсу. Але знов-таки хочу наголосити, що кам'янчани позитивно сприйняли. Ми вже маємо сьогодні вже дуже більше сотні заявок на фінансування. Загальна кількість таких осіб – це близько 4000 людей. І я думаю, що найближчим часом вже почнуться реальні виплати. Тому закликаю всіх кам'янчан звернутися до нашого департаменту соціального захисту населення і, відповідно, отримати всю необхідну інформацію, написати заявки для того, щоб отримати таку допомогу. Пане Михайле, Кам'янець-Подільський – одне з тих міст, яке все ж таки найбільше приймає переселенців. У вас дуже багато ініціатив для місцевих мешканців. Чи у бюджеті 2023 року, чи у якихось бюджетних ініціативах на рік поточний передбачили також якісь заохочення, пільги або надбавки саме внутрішньо переміщеним особам? Ну, зрозуміло, що враховуючи наявність в Кам'янці-Подільському великої кількості внутрішніх переміщених осіб, станом на сьогодні ця інформація офіційно складається 23 тисячі людей, які
Частина перебувають і проживають в приватному секторі, частина розміщені в наших закладах освіти. Відповідно, ми в нашому бюджеті також передбачили як по лінії управління освіти та науки, які є безпосередньо керівником, якого є членом і керівником евакуаційної комісії, яка опікується внутрішньо переміщеними особами. Також ми передбачили кошти в різноманітні програми по лінії управління надзвичайних ситуацій, лінії економіки, тобто передбачені кошти як на харчування, так і на розміщення, так і на різного роду матеріальну допомогу, яку мають можливість люди отримати через наші заклади та установи. Це департамент соціального захисту, це наш територіальний центр «Турбота». Постійно надходять заяви і звернення від таких людей на моє ім'я про надання матеріальної допомоги, про надання продуктових наборів. Всю цю потребу ми по мірі можливості забезпечуємо. Пане Михайле, добре, коли, до прикладу, громада дбає про внутрішньо переміщених осіб, але ще краще, коли ця людина знаходить роботу і дбає про себе сама. Чи реально це у Кам'янець-Подільському? Чи, до прикладу, якщо, можливо, досвід минулого року, чи вдається все ж таки людям знайти роботу, соціалізуватися, бути корисним громаді? Ну, звичайно, це є проблемним питанням, але ми стараємося максимально сприяти цим процесом. Відповідно, було за моїм розпорядженням створена комісія, яка б мала допомагати внутрішнім переміщеним особам знайти себе в нашій громаді. Ми активно працюємо з центром зайнятості міста Кам'янця-Подільського з цього приводу. Ми залучаємо внутрішніх переміщених осіб до навіть процесів керівництва містом. Деякі особи отримали навіть роботу в міській раді. Також є ряд підприємств релокованих, які перевезли свої потужності до Кам'янця-Подільського. Відповідно, також там люди собі могли знайти можливість працевлаштуватися. Зараз ми також оголосили про певний конкурс на ще заміщення вакантних посад в міській раді, і ми бачимо, що вже більше 100 заявок надійшло з бажанням працевлаштуватися, і велика кількість саме внутрішньо переміщених осіб серед тих людей. Ну і є ряд ще інших проєктів, які ми плануємо або які є на стадії реалізації, які також дадуть можливість створити додаткові робочі місця і щоб внутрішні переміщені особи себе могли знайти. Хоча при цьому теж маю сконстатувати, що є ряд великих проблем, над якими ми працюємо. Особливо це проблеми пов'язані з електропостачанням наших промислових підприємств, бо є постійні перебої, а вони відповідно мають свій цикл роботи. І цей цикл роботи зараз не дає можливості в повній мірі завантажитись і виготовлену продукцію. Тому над цією проблемою працюємо, звертаємося в відповідні інстанції, шукаємо якісь певні технічні рішення тут, на місцях. Робимо все для того, щоб економіка мінімально пострадала, щоб в такий важливий період могла підтримувати наповнення як місцевого, так і державного бюджету, і цим самим допомагати нашим Збройним силам. Пане Михайле, багато міст України, в тому числі і Хмельницький, якщо не помиляюся, вони, аби бізнес все-таки працював в умовах воєнного стану і в умовах перебоїв з електропостачанням, у такий спосіб вони відшкодовують вартість генераторів, до прикладу. Але все для того, аби бізнес працював і платив податки. Чи от такі ініціативи є у вашій громаді? Як ви йдете на зустріч бізнесу? Ну, саме такої ініціативи в нас немає на рівні прийняття. Ми планували прийняття теж такої програми, яка була прийнята в багатьох інших містах. Зараз в Кам'янці-Подільському прийнята програма, зокрема, компенсації 50% вартості генераторів для українських компаній та ОСББ. І ми на підставі цього аналізу будемо проводити, чи ми далі будемо розширяти на інші суб'єкти господарювання цю програму. Натомість ми прийняли інше рішення. Ми зменшили податкове навантаження на малий та середній бізнес в частині сплати податку з податку з нерухомістю, відмінно від земельного податку, зменшили коефіцієнт на половину. А враховуючи, що до нас постійно надходили від звернення від підприємців, які саме, скажімо так, найбільше їм було важко сплачувати саме цей вид місцевого податку, ми до них дослухалися, прийняли таку ініціативу, і зараз юридичні особи вже за 23 рік отримують вдвічі менше суму оплати за цей податок, а фізичні особи-підприємці або просто фізичні особи отримують це зменшення вже при сплаті в 24-му році за 23 рік. Ну, така є певні особливості податкового законодавства.
Пане Михайле, якщо ми вже говоримо загалом про бізнес-середовище, чи комфортно бізнесу у вашій громаді, це перше. І отой інвестиційний клімат на 2023-й, яким чином будете його підтримувати, якщо це можливо в умовах війни, чи зможете залучати підприємства, інвестиції до Кам'янець-Подільського? Ну, ми працюємо активно з цього приводу, ми залучаємо всі наші міжнародні контакти, але розуміємо, що зараз ми десь на такій певній вичікувальній позиції. Все-таки вони відслідковують і сподіваються, що безпекова ситуація все-таки вирівнюється в нашій державі, і вже тоді вони реально готові будуть інвестувати, в тому числі в нашу громаду. Але ми до цього всього готуємося. Ми зараз реалізовуємо декілька проєктів. Один з таких проєктів – це є створення індустріального парку. Створена відповідна робоча група по реалізації. І сподіваємося, що найближчим часом все-таки це питання вже буде вирішено. Крім цього, в рамках реалізації проєкту грантових коштів в рамках програми «Мери з економічного зростання» у нас є теж програма підтримки малого та середнього бізнесу. Цю програму ми розпочали з серпня 2022 року. Має бути проведено цілий ряд комплексів і заходів, які стимулювали би розвиток малого та середнього бізнесу, які дадуть в свою чергу можливість знов-таки створення нових додаткових робочих місць. Тому всі ці ініціативи і багато інших, які ми стараємося реалізувати, створити відповідний інвестиційний клімат в нашій громаді, все для того, щоб підтримати економіку в такий непростий час. Пане Михайле, з ким працюєте з закордонних, до прикладу, партнерів, можливо, фонди, можливо, громадські організації, можливо, маєте міста-побратими, які вам допомагають у такий складний час, і в тому числі в економічній сфері? Ну, ми працюємо в всіх галузях, в всіх можливих напрямках, як і з містами-побратимами, так і з благодійними фондами, з різними організаціями. Ми значно розширили в 2022 році географію такої співпраці. Зокрема, ми підписали угоду про співпрацю з французькими містами, з канадськими містами. Зараз вже на виході підписання угоди з німецькими містами, зокрема місто Вісбаден. Тобто при комунікації з мерами цих міст ми завжди акцентуємо увагу на певному економічному співробітництві, на роботі між нашим економічним потенціалом та тим бізнесом, який представлений в їхніх регіонах, налагоджуємо такі відповідні економічні зв'язки. Розуміємо, що доволі таки непросто саме в цей період, але оці зв'язки, вони по-любому мають дати серйозний результат та поштовх розвитку економіки після нашої перемоги. Пане Михайле, у 2022-му сфера дорожнього господарства, житлово-комунального господарства, вони страждали чи не найбільше? Бо фактично ті капітальні ремонти, які планували, вони перенеслися, відтермінувалися, були не на часі, або, звісно, знайшли, куди направити кошти, де вони були більш потрібні. У 2023-му році сфера житлово-комунального господарства, дорожнього господарства, що тут запланували? Чи тут будуть кошти? Чи все-таки поки що ще це зачекає? Ну, судячи з тої інформації, яку я володію, і з тих численних звернень кам'янчан, а також за результатами моїх зустрічей з громадою, я проводжу періодично зустрічі в різноманітних мікрорайонах, не дивлячись навіть на війну, кам'янчани бажають того, щоб все-таки робота по благоустрою території проводилася і далі. І ми таку роботу проводили в 2022 році, і, звичайно, що плануємо провести і в 2023 році. Це, крім певно такого естетичного, іншого ефекту також додає ефект впевненості у завтрашньому дні, коли люди бачать, що місто розвивається, що місто дивиться в завтра, і відповідно дає такий певний сильний позитивний психологічний ефект. Я вже казав, що ми прийняли програму благоустрою на 2023 рік, наповнили цю програму реальними коштами, ресурсами, це більше 100 мільйонів гривень. Крім цього, при перерозподілі перехідних залишків ми також плануємо передбачити певні суми коштів. Хоча я знов-таки повторюся те, що я казав на початку, пріоритетом бюджету 2023 року є обороноздатність та соціальна підтримка малозахищених верств населення. Але при цьому ми також будемо працювати і робити все для того, щоб в нашому місті ставало комфортніше, приємніше і безпечніше.
І знаємо, що у вашій громаді був такий дуже хороший проєкт, така класна ініціатива – це громадський бюджет. Насправді, не всі громади Хмельницької області мають таку ініціативу, але розуміємо, що у минулому році все ж таки, певно, не вдалося фінансувати ці проєкти. У цьому році чи буде цей проєкт працювати у громаді, чи буде працювати громадський бюджет? Так, дуже гарна ініціатива, коли самі кам'янчани мають право вирішувати, що саме має бути зроблено в місті, пропонують свої проекти, вони проходять широке обговорення, розголос, голосування серед кам'янчан. На превеликий жаль, так як ви сказали, ми не змогли профінансувати ті проекти переможців в 2022 році через певні обмеження бюджетного процесу. Тому нами на останній сесії Кам'янець-Подільської міської ради було прийнято рішення, що всі ті напрацювання, які були, мали бути реалізовані в 2022 році, ми переносимо на 2023 рік і все-таки сподіваємося, що ситуація дасть нам можливість їх виконати та профінансувати. Пане Михайле, про бюджет розвитку можемо говорити на рік минулий, на рік поточний? Звичайно, що це не ті суми коштів, які би ми хотіли. Ми аналізуємо реальну потребу з нашими можливостями. Наразі це не настільки, як би ми того хотіли, але все одно певні суми коштів будуть закладені і, відповідно, роботи будуть зроблені. Пане Михайле, обговорили з вами вже фактично сферу освіти, сферу житлово-комунального господарства та бізнесу. І Кам'янець-Подільський, квітка на камені, не лише на теренах Хмельницької області, або й загалом України, а й далеко за межами України славиться своєю туристичною такою все ж таки привабливістю. От у минулому році, у цьому році, чи щось плануєте, можливо, якісь ініціативи є, аби більше розвивати саме Кам'янець як місто туристичне, аби справді туристична слава вашої громади, вона от поширювалася і далі. Так, звичайно, що для нас важливо, щоб про Кам'янець-Подільський знали не тільки на теренах нашої держави, а й всього світу, особливо при той час, коли до України прикута така надувага. Ми маємо всіляко скористатися цим, для того, щоб після нашої перемоги географія наших туристів значно розширилася з ближнього зарубіжжя до дальнього. Ми сподіваємося, що і американці, і інші громадяни різних країн зможуть мати можливість відвідати як Україну, так і наше місто і насолодитися величчю наших історичних пам'яток. Тому для цього зараз проводиться певна робота, напрацювання, прийняті відповідні програми в міському бюджеті, відпрацьовується стратегія до умов, знов-таки, сьогодення, вона потребує значних коригувань, і зараз ми фактично працюємо над нею з нуля. Долучені відповідні експерти з цього приводу. Ну і знов-таки є намагання про те, щоб Кам'янець-Подільський звучав, як кажуть, щоб про нас пам'ятали. І про це ми постійно наголошуємо при наших міжнародних зустрічах з нашими партнерами. І маємо великі сподівання. Але знов-таки, в першу чергу, перемога. І тоді ми, як і вся Україна, програмуємо на весь світ. Пане Михайле, і на завершення давайте ще поговоримо про безпосередньо Кам'янець як такий гуманітарний, волонтерський штаб, гуманітарний хаб такий свого роду. Яким чином допомагаєте і переселенцям, і Збройним силам України, і яким чином долучаються самі мешканці, це перше. І чи отримаєте допомогу від своїх партнерів, про яких ви тільки що говорили, за кордону? До прикладу, не знаю, можливо, їде фура там з продуктами харчування або ще чимось, а ви вже у місті, от потім вже конвертуєте її, розфасовуєте і вже фактично чи то переселенці, чи Збройним силам її розсилаєте далі? Звичайно, все це є. Ми отримали доволі дуже велику партію гуманітарної допомоги з різних міст, з різних країн. Найбільше це, звичайно, було від наших міст-побратимів з Польщі, які в свою чергу залучали свої міста-побратими вже з Франції, з Англії, Німеччини і так далі. Скажу так, що за рахунок цієї допомоги нам вдалося більше ніж півроку безкоштовно двічі на день харчувати внутрішніх переміщених осіб в тій кількості, яка є в нашому місті. Повірте, це коштувало дуже великих ресурсів і сил, але нам це вдалося і ми робили таку важливу справу. Крім цього, мені дуже приємно, що нам вдалося об'єднати всі волонтерські організації нашого міста. Зараз створена Рада волонтерів, яка координує всі свої дії та потребу, та яка є. І дійсно ця потреба в першу чергу йде на лінію фронту нашим військовим частинам, нашим кам'янчанам, військовослужбовцям. Ну і крім цього, теж ми допомагаємо як внутрішнім переміщеним особам, і також тим, хто потребує відповідної допомоги. Тому саме в такій координації, спільними зусиллями, разом, розуміючи потребу, розуміючи
ті чи інші напрямки, де потребує така допомога, так і працюємо. Тому я думаю, що це дуже позитивним і нам є чим пишатися. Чи минулого року ви навіть і приймали такі поважні делегації з-за кордону, які відвідували ваше місто, і певно це також було ще однією можливістю налагодити дружні стосунки з-за кордоном? Дуже приємно, що Кам'янець-Подільський відвідала дружина президента Польщі, і ми тоді дуже гарно поспілкувалися, показали як історичні наші принади, так і місця перебування внутрішніх переміщених осіб, заручилися максимальною підтримкою, і ця підтримка була надходила до Кам'янця-Подільського від уряду Польщі. Підтримуємо контакт і знаємо, що завдяки в тому числі цьому візиту, дуже сподіваємося, що нам вдасться в цьому році реалізувати проект розміщення реабілітаційного центру на базі нашої дієцезії Римо-католицької церкви. Це дуже важливий проект, де матимуть змогу наші військовослужбовці, поранені герої, пройти таку певну психологічну та медичну реабілітацію. Це для нас дуже важливий проект. Він непростий, але ми віримо в те, що нам спільними зусиллями вдасться його реалізувати. Пане Михайле, обов'язково так і буде. І ви знаєте, мені здається, що чимало хмельничан, принаймні для яких Кам'янець одне з таких найцікавіших і найрідніших міст, мріють про те, щоб вже після української перемоги відвідати, ну, до прикладу, фестиваль кави саме у Кам'янець-Подільському. Дякую вам, що долучилися сьогодні до нашого етеру. Дякую за хорошу розмову. Тож нагадаю для наших телеглядачів, що з нами відеозв'язком був Михайло Посідко.